верно. Куда ходить? Ну туда, туда. Стоишь, чуть не плачешь, ничего ты не сделал. Ты ж бачиш, оце русский мир прийшов, да? Жалко, конечно. Вообще, хіба можна таке робити? Не, люди, так, вони варвари. Главное, чуєш, у Турції ото землетрясіння, ми сидимо, ага, переживаємо, а вони шампанське відкривають і п'ють, каже, це вам за те, що ви Україні Байрактар давали. Да. Ну ви що, дебіли, падла? Ну так не дебіли, а варвари, це ужас один. О, я не...